Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні ми поговоримо про модернізацію всім вам відомого 3D-принтера Tvo3 Sapphire Pro. Як і багато з вас, замінив драйвера TMC2208 на 2209, щоб працювали трошки тише, ну і, звісно, працювала у нас функція Linear Advance. Бо він у мене робить 24/7 при досить складних умовах. Адже друкую я постійно нейлоном або полікарбонатом з температурами столу 120 градусів, 130, 260, 270 сопло. І тому, звісно, з часом можуть виникати проблеми. Досить незначні, але неприємні. І щоб їх позбутися, а саме у вас не згоріла ваша материнська плата, зменшити навантаження на ось ці мосфети, я встановив зовнішній мосфет від компанії MeloStore. Досить потужний, надійний, з гарним радіатором, на відміну від плати, де його просто немає. І, звісно, це нам полегшить роботу самої плати і зменшить навантаження. А значить, і при таких досить складних режимах роботи він не вилетить. Як це у мене сталося на деяких досить дорогих платах при ось такій ось досить довготривалій роботі. Ще одна цікава проблема, з якою зіштовхнувся я. На всіх моїх Сапфірах Pro ось ці вентилятори 40x10 для обдуву материнської плати, саме драйверів, постійно виходять з ладу. Чуєте цей галас, друзі? Ось так звучить робота 24/7. Замінив я вентилятор на точно такий же, включаємо і насолоджуємося тишею. На даній прошці у мене стояв ось такий BQH2 версії 1. Це сама перша версія, яку я дуже сильно розкритикував, ви всі пам'ятаєте, але завдяки моїй критиці компанія BQ внесла всі абсолютно зміни і на сьогоднішній день нові BQH2 версії 2, там Light та інші працюють просто безупинно, просто круто з усіма видами філаментів. Нічого не зажовує, вони, бачите, маленькі, компактні, досить класні. Але і стара, сама перша версія, ось ця, теж непогано себе показала в роботі з твердими філаментами. А от з ультрагнучкими, такими як FD-Plast або монофілемент 80A, 90, вони просто його зажовують. Зажовують так капітально, що приходиться, ось як ви бачите, його повністю розбирати, щоб дістати той філамент, який всередині там затисався. Я вже це все зробив. Але щоб, як кажуть, даний BQ працював у нас ідеально, як, наприклад, оцей лайтовий або другої версії, вирішив зробити деякі модернізації в ньому. І про них сьогодні ми і поговоримо. Як ви знаєте, в усіх версіях BQ стоять термобар'єри нестандартні, діаметром 6 мм. Ось такі гладкі. Головна проблема зажовування матеріалу – це ось такий ось зріз на кінцях геометрії корпуса. Із-за чого в ці зрізи якраз і вивалюється наш філамент. Тому, щоб вирішити цю проблему, я придумав досить цікавий лайфхак. Ще декілька років тому. Використовую його і на Ендері 3, і на МК-8, і на орбітарах, і на дуал-драйвах, тобто на різних директах, фідерах, подаючих механізмах. І цей метод мені дуже сподобався, адже він дозволяє отримати ідеальну геометрію для наших шестерен. Один із варіантів вирішення проблеми – це встановлення ось такої тефлонової трубки. Засверлюється отвір навскрізь 4 мм, потім вставляється, підрізається по формі наших шестерен під кутом і робиться ідеальна геометрія. Але, на жаль, тут у нас немає місця, щоб це зробити. Тому я вирішив зробити більш простіше. Взявши сверло 6 мм, я засверлив корпус навскрізь. Робіть це досить обережно, щоб ви не розсверлили більший отвір, ніж потрібно. І не було досить значного люфта вашого термобар'єра. Я не захотів знищувати ось цей дорогий термобар'єр. Взяв різьбовий бар'єр, повністю на наждакі зашліфував ось цю різьбу і отримав ось таку циліндричну основу, з якою ми будемо робити геометрію. Звісно, вам потрібно буде наждаком або напильником зробити правильну геометрію. Це досить кропітка робота, зробіть це вірно. І ось вам невеличкий лайфхак, як це зробити досить просто. Бажано і корпус поставити, беремо звичайну свічку, підпалюємо і ось сюди заливаємо віск. Потім виймаємо ось ці елементи, обережно, щоб не пошкодити ту геометрію, яка у нас
з'явиться. Потім термобар'єром обережно продавлюємо цей віск, щоб він вийшов через наш отвір. Відрізаємо кінчиком ножа і отриману геометрію, вона буде виглядати ось десь так, яку вам треба буде зробити потім із металу. Тобто з такого нержавіючого або титанового цельнометалічного термобар'єру. Зверніть увагу, що з цього боку у нас зріз трошки більший, а тут у нас зміщення менше, зріз трошки менший. Якщо подивитися на корпус, то там, де більший зріз, буде стояти ближче до підживного механізму. Там, де менший зріз, буде стояти ближче до основної редукторної шестерні. Це головна проблема, з якою зіштовхуються розробники ось таких директів, фідерів. Бо вони все роблять симетрично. А насправді симетрії у нас не може бути. Адже у нас іде підживний механізм, він рухається. А головний механізм стоїть стабільно, статично. І тому і геометрія, по факту, буде не симетрична, а трошки зі зміщенням. Тому, шановні виробники, звертаюсь до вас, коли ви проєктуєте саме подібні девайси, звертайте на це увагу, тестуйте, контролюйте якість. Бо це все ж таки топові директи, вони коштують досить значних коштів. Не забуваємо одягнути підживний механізм. Подивіться, як ідеально облягає ця геометрія. З цього боку нам потрібно вставити термобар'єр. Вставляємо та фіксуємо першим гвинтом, щоб геометрія далі не посунулась назад. І ось після цього фіксуємо іншим гвинтом. Якраз ось цей гвинт і буде фіксувати внутрішню геометрію. Перевіряємо, щоб все крутилося, щоб не було ніяких заїдань. Якщо необхідно, просто ще трошечки змістіть. Подивіться, як добре прилягає всередині. На редукторній шестерні. А це значить, що пластику діватися буде нікуди і він не буде зажовуватися. Це ідеальна внутрішня геометрія корпуса, яку ми зробили власноруч буквально за декілька годин. В даному випадку при модернізації ось такій, у вас відстань всередині скоротиться. І висота термобар'єру зменшиться десь на 3-4 мм. А це, друзі, значить, що вам треба буде обов'язково термобар'єр трошечки підрізати. Ось такий тефлоновий термобар'єр в мене був. До речі, мені його подарував мій товариш і друг, ви його всі знаєте, Сергій. Він займається виробництвом ідлерів і робить на замовлення різні чудові речі для 3D-друка. І, до речі, можливо, в найближчим часом я вас порадую досить цікавими розробками. Саме від нього ми разом з ним розробили новенький термобар'єр, саме тефлоновий. Досить цікавий. Але про це розкажу вже в наступному відео. Перевага даного термобар'єра від Сергія залишається в тому, що діаметр зовнішній 6,05. Тому даний термобар'єр заходить навіть з невеличкою притиркою. А якщо, наприклад, взяти китайський термобар'єр, то він люфтить досить сильно. До речі, разом з термобар'єром Сергій мені поклав ось такий новенький Капрікорн. Це аналог тефлонової трубки, але має більш цікаві технічні характеристики, які збираюсь перевірити на практиці. І перед тим, як ставити його на ваш принтер, обов'язково перевірте, наскільки плавно рухається редукторна шестерня. Бо це досить важливо. Інакше буде додаткове навантаження на ваш моторчик, і він довго не протягне. Ну а тепер саме головне – тестування. Будемо тестувати над гнучким філаментом від Mono TPU-80A. Вставляємо його ось таким чином. Досить важко крутити, друзі. Дивіться, аж палець трошки продавило. Може зажувало, давайте перевіримо. Розбираємо. Ось так, знімаємо шестерню, ось так, друзі, знімаємо шестерню і подивіться, нічого зовсім не сталося з нашим філаментом. Його не зажувало, він як був, так і стоїть на місці і легесенько виймається. Це говорить ще раз про те, що наша внутрішня геометрія працює справно, так як треба. І тепер навіть першу версію ось цієї BQH2 ми можемо друкувати над гнучкими філаментами, без зажовування. Тепер залишається лише зібрати повністю і поставити на Sapphire Pro. Для цього розробив ось такий спеціальний корпус. Але, на жаль, дане кріплення має недолік, про який мені, до речі, написали підписники в телеграм-чаті та на ютубі, що тут немає виводів для виходу повітря від вентилятора. Саме цікаво, що BQ в мене відпрацювали півтора місяці в надскладних умовах з усіма видами філаментів,
без оцих виводів. Але я повністю з вами, друзі, згоден, що вони мають тут бути. Тому розробив нову версію. Підтримки я не знімав, щоб показати, як я саме друкував їх. Ось таким чином, лежачи, була надрукована ця деталька. Перед монтуванням обов'язково поставте гайки М3. Це для фіксації ремнів та натяжіння. Також не забуваємо спеціальні посадочні місця встановити ось такі забивні гайки. Ось так гарно у нас вийшло. Тепер залишається лише зібрати дану голову. Тобто дане кріплення підійде для всіх абсолютно моделей ваших біків першої, другої, лайтової та інших. А тепер досить цікава модернізація, яка відрізняється від попередньої. Маленька така ось деталька. Ми її вставляємо ось таким чином. Та гвинтом М340 фіксуємо. Бачите, у нас рухається. На ній буде стояти у нас спеціальний обдув. Таку ж саму детальку ставимо і з іншого боку. В ці отвори нам теж треба вставити забивні втулочки. В попередній версії кріплення я використовував ось такий обдув. Він був стаціонарний і мав можливість лише повертатися, але не опускатися. В цій модернізації цей нюанс врахований. Ось такий обдувчик з довгим пазом, який прикручується на оцю маленьку детальку двома гвинтами М36. Принцип досить простий. Ми можемо виставити і висоту при необхідності, яку нам потрібно. Ну, наприклад, ви поставили замість В6 сюди вулкану. А вірний кут нахилу направить потік повітря від турбінки 40/10 в те місце, куди нам потрібно. Ось така досить цікава модернізація. Вага комплекту у мене складає всього-навсього 255 грамів. Звісно, треба додати сюди два вентилятори 40/10 турбінки і один вентилятор 40/10. Монтування даного кріплення аналогічне попередньому. Тут є спеціальна прорізь. Заводимо між кареткою, ось таким чином. Провертаємо і одягаємо. І так, друзі, кінцевий результат. Наша оновлена голова BQ старої версії працює досить справно, без якихось нарікань. Причому друкує над гнучким філаментом типу 80A по шору. Подивіться, який він м'ягусенький. До речі, дану сумлу я використовую лише для друку нейлоном або полікарбонатом. Адже ось такі пластики не потребують гарної сушки. Один раз просушив сумлу при 60 градусах 3 годинки, і цього достатньо, він буде досить добре тримати сухість. Мені подобається ця доробка голови, а саме те, що можна регулювати висоту і наклон наших обдувів. Це дозволяє ідеально виставити потік повітря на нашу модель. Оновлені 3D-моделі модернізації для BQ H2 першої і другої версії, це універсальна модифікація, я вже скинув в свій магазин і ви можете її скачати. Якщо ви до цього купили дану модернізацію, то просто перейдіть по посилочці знову та перекачайте її оновлену. Я дуже, друзі, сподіваюся, що ці модифікації, модернізації вам сподобаються, знадобляться та допоможуть в роботі. А на цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс. Всім добра!